Змінити місце голосування після президентських виборів стало трохи легше. Тепер жодних документів, окрім паспорту, пред'являти не потрібно. Про особливості зміни місця голосування перед виборами в Верховну Раду розповіла Ірина Бурда. Якщо виборці 21 липня планують бути не за місцем реєстрації, то вони можуть звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців і поміняти своє місце голосування. Для цього необхідно мати з собою тільки оригінал паспорту. Причин влітку багато – і відпочинок, і робота, відрядження. Зараз, як раніше, не потрібно документи, які підтверджують дані обставини, тобто оригінал паспорта і написати заяву для зміни місця голосування, тільки в заяві вказати причину. Наразі, за словами Ірини Бурди, у Тернополі близько 100 виборців вже тимчасово змінили місце голосування. Зробити це можна лише двома шляхами. Міняти можна або за місцем реєстрації, або місцем перебування. Якщо ви зареєстровані в Тернополі, а будете в Одесі, то можете міняти в Тернополі або в Одесі. В іншому місті, скажімо, в Києві, ви не зможете це зробити. У Держреєстрі виборців кажуть, що наразі ажіотажу немає. Щодня до них звертається до 10 осіб. Проте у відомстві радять не зволікати до останнього, особливо тим, хто збирається у відпустку. Тих, що зараз звернулися, то переважно переселенці, які проживають в Тернополі, вони точно знають, що будуть в Тернополі голосувати і міняють місце голосування. Ті, хто їде відпочивати, ще дуже мало. Напевно, також буде в останній день, але не рекомендую дотягувати до останнього дня, бо там ще будуть і дільниці, члени виборчих дільниць, окружної дільниці, і буде більше людей. А зараз можна це зробити вчасно. Тому не зволікати до останніх тижнів, коли було 200-400 людей в день, а зараз можна поміняти це без черги. Додому, що всі, хто хоче подати заяву про зміну місця голосування, мають це зробити до 15 липня включно. Для зручності громадян відділи Держреєстру виборців змінили графік роботи. Ми зараз вже працюємо в вихідні дні, так що кого немає можливості прийти в робочі дні, то можна приходити в вихідні дні.